Чемпіонат світу з України. Як цього тижня Росія і НАТО розігрували українську карту? І як це вплине на наше життя? Заборонена мішень. Чому ворожі снайпери розстрілюють українських військових, а українцям не дозволяють стріляти у відповідь? Зрада Гіппократа. Чому держава забула про лікарів, які борються з пандемією? І як отримати компенсацію через ускладнення від ковіду? Прокляття пандемії. Чому в ковіду з'являється дитяче обличчя? І як вберегти своїх малюків від смертельного вірусу? Королівство закритих дзеркал. Як пройшли помпезні похорони принца Філіпа? Чому на цвинтар пригнали унікальний позашляховик? І чи читала Єлизавета II сценарій її поховання? Добрий вечір. Це подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Такого гарячого та скандального тижня не було останні кілька років. Україна знову в топ-новинах провідних видань світу. Бо 3 тижні Росія стягує до наших кордонів величезну кількість армії та озброєння. Кремль закрив Керченську протоку. У Чорне море вивели всі субмарини Чорноморського флоту і навіть 15 військових човнів із Каспію. Все це на тлі щоденних обстрілів українських позицій на Донбасі та ігнорування всіх запитів Києва на переговори. Дійшло до того, що вчора в Петербурзі затримували українського консула. У європейському та американському дипломатичному повітрі зависло питання – чи буде вторгнення? НАТО екстрено зібралось на нараду. Володимир Зеленський вилетів у Париж на переговори з президентом Франції та канцлером Німеччини. І навіть Джо Байдену довелося обговорювати Україну з Володимиром Путіним. Чого нам чекати? І чи не залишимось ми віч-навіч зі смертельною загрозою? Розказують наші спеціальні кореспонденти з Брюсселя та Вашингтона. Ситуація навколо України з двох берегів Атлантики має абсолютно інший вигляд. Тут, у Вашингтоні, дійсно дуже серйозно стурбовані накопиченням російських військ на кордонах. А головне, прагнуть не допустити, щоб ситуація вийшла з-під контролю. В цьому сутність американської політики за будь-якої адміністрації завжди уникати непередбачуваності. Так і роблять, і цим багато що пояснюється. У Європі ж у можливість нової війни не вірять. Ще у понеділок у Єврокомісії на запитання журналістів заявили, ситуація хвилююча, проте розгортання повномасштабних бойових дій мало ймовірне. Відповідно, це й визначило тон тижня. У вівторок у НАТО зібрали позачергове засідання. Головне питання – Україна. Про це попросив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. До Брюсселя він прибув із твердженням, що не можна допустити повторення ситуації 2014-го, коли Росія захоплювала Крим і Донбас, а західні партнери занепокоєно спостерігали. Потрібно діяти на випередження. Вона нарощує війська на 3 напрямках – на північному сході України, у Криму на півдні і сході на Донбасі. За останні тижні Росія разюче збільшила свою ворожу пропаганду, якою вона дегуманізує українців та провокує ненависть у бік України. Ще більше турбує те, що російські високопосадовці приєдналися до цієї кампанії і відкрито погрожують Україні війною та знищенням нашої держави. Зараз є всі засоби, аби не лише стримати російські війська, а й остаточно вивести їх з території України, зазначив Дмитро Кулеба. І уточнив, допомогли б нові антиросійські санкції та практична оборонна підтримка від західних партнерів. Проте генсек НАТО Єнс Столтенберг обмежився лише закликами до Кремля. Значне нарощування військової присутності Росії невиправдане, незрозуміле і викликає глибоку стурбованість. Росія повинна припинити стягувати війська до України та її околиць, зупинити провокації і негайно піти на деескалацію. Того ж дня до Брюсселя прилетів і державний секретар США Ентоні Блінкен. Після засідання комісії Україна-НАТО він зустрівся з Кулебою тет-а-тет. Розмовляли годину. У Вашингтоні на підзапис розкрили деталі. Перспектив членства України в НАТО Кулеба Блінкен не торкалися, не порушував міністр і питання про надання Києву американських озброєнь. У Держдепі сказали, офіційний Київ, якщо про щось і просив, то це про політичну підтримку. Мовляв, в Україні переконані, що все це не порожні погрози. І з таким рівнем інформаційної істерії Кремль точно готує громадську думку до якихось дій проти України. А в ЄС розгорнулася, можна сказати, інформаційна кампанія на підтримку України. Тему невиправданого наступу Росії й необхідності стати на захист українців зачепило чи не кожне західне видання. Чого тільки вартий епізод з Урсулою фон дер Ляєн, коли Офіс президентки Єврокомісії надіслав Володимиру Зеленському відмову на запрошення святкування 30-річчя незалежності України, видання «Політико» і французька «Ліберасьйон» затрубили. Як же так? Критичні анонімні коментарі журналістам роздавали європейські дипломати. Більшість із них переконані, Київ треба підтримувати, а на Москву тиснути разом з американцями. І свіжі санкції – доказ того, що Штати зберігають простір для переговорів, але і від тиску теж не відмовляться. Що вони з'являться, сумнівів не було. Інше питання – якими вони будуть? Рішення було за Байденом, оточення президента розділилося. Частина команди – прихильники максимально жорсткого курсу і переконують, що говорити з Кремлем можна тільки з позиції сили. Але є і ті, хто вважає, що Москву не можна заганяти в кут, бо ситуація вийде з-під контролю. Тож Вашингтон має зберегти діалог із Кремлем. І Байден дослухався до аргументів і зателефонував Путіну. Навіть запропонував зустріч на нейтральній території. Ми могли піти і далі, але я вирішив цього не робити. Обрав співмірні дії, оскільки США не хотіли розбурхувати черговий раунд ескалації та конфлікту з Росією. Нам потрібні передбачувані відносини. Прагнення передбачуваності, наскільки я почув у коридорах влади, це саме те, що керує діями американської адміністрації. Штати доклали стільки зусиль задля зміцнення України, що не можуть допустити неконтрольованого загострення на фронті чи прямого зіткнення з Росією. Там, де це в інтересах США співпрацювати з Росією, ми повинні і будемо це робити. Там, де Росія порушить американські інтереси, ми відповідатимемо. При цьому про примирення з Росією не йдеться, кажуть американські експерти, і пояснюють, адміністрація Байдена просто використовуватиме санкції чи обіцянку їх послаблення як батіг і пряник. Один мотив для санкцій – карати Росію, сподіваючись, що це утримає її від якихось кроків у майбутньому, адже в Москві розумітимуть ціну таких дій. А інший – от ми часто чуємо, Вашингтон запровадив санкції проти конкретних чиновників чи підприємців. Так це спроба розділити російську еліту. Тому, прогнозують у Вашингтоні, і свіжі чорні списки мають багато імен, і нові будуть максимально адресними. А поки що США заборонили американським банкам купувати російські облігації, вдарили по технологічних компаніях і вислали з Америки 10 російських дипломатів. У Кремлі пригрозили санкціями у відповідь. А що Європа? А від ЄС нових санкцій не варто чекати. Про це одразу попередили в офісі французького президента Еммануеля Макрона. У п'ятницю поговорити з ним у Париж прилетів Володимир Зеленський. У Єлисейському палаці не під запис зауважили, ця зустріч була запланована тижні тому, щоб ніхто не розцінив її як широкий жест підтримки в адресу Києва у відповідь на наступ Москви. Водночас тут запевнили, поважають Україну, її суверенітет, історію. Проте не вважають, що Володимир Зеленський приїхав за допомогою. Він президент і прибув, аби побачитися зі своїм колегою. Прибув не сам, а з дружиною Оленою. Еммануель Макрон чекав їх на ганку теж разом із Бріджит. У програмі Єлисейського палацу цей візит був зазначений як спільний обід. Та, звісно, безпекова тема переважала. І через 1,5 години до розмови з допомогою відеозв'язку до них приєдналася німецька канцлерка Ангела Меркель. Вийшла така собі нормандська трійка. Володимир Путін до розмови не долучився. Що важливо, що ми наближаємось до наступного засідання Н4. Вважаю, що воно можливо. 19 числа цього місяця буде засідання радників Нормандської четвірки. Будуть обговорюватися низка питань. Перш за все будуть обговорюватися кластери. Це покрокове виконання мінських домовленостей. Про результати переговорів у Єлисейському палаці Володимир Зеленський відзвітував уже сам в українському посольстві в Парижі. Ані Макрон, ані Меркель заяв не робили. Зеленський розповів, як пропонував Макрону підписати декларацію про визнання прагнень України стати членом ЄС. Та порушив питання членства в НАТО. Відчуваємо підтримку України в питанні ПДЧ, набуття членства майбутньому члена Альянсу. Ми розуміємо, що це залежить не тільки від Франції, хоча я вважаю, що Франція грає велику роль в вирішенні цього питання. Я би відповів на це питання так, що у червні місяці буде саміт НАТО, і там ми обов'язково з вами будемо чути, чи є такий сигнал, і від яких конкретно країн. Та від Франції такий сигнал навряд чи надійде, написали французькі ЗМІ. Бо Париж послідовно виступає проти розширення ЄС, а також має серйозні сумніви щодо доцільності вступу України в НАТО. Еммануель Макрон намагається зберігати делікатну рівновагу між підтримкою України та запобіганням розгортання масштабної війни на сході Європи. А для цього потрібен простір для маневру в діалозі з Росією. Після візиту Зеленського в Єлисейському палаці повідомили, найближчим часом Макрон проведе переговори з Путіним. Із Брюсселя, Парижа та Вашингтона. Єлизавета Врамович, Дмитро Новченко, Сергій Коваль. Подробиці тижня. Чехія висилає 18 російських дипломатів. ОМЗС країни вважають, що вони є співробітниками російських спецслужб, які нібито причетні до вибухів на складі боєприпасів у Чехії у 2014-му. Тоді загинули 2 людини. В організації диверсії підозрюють Олександра Мішкіна та Анатолія Чепігу, співробітників ГРУ РФ, які працювали під іменами Олександр Петров і Руслан Баширов. Ви їх пам'ятаєте, у 2018-му вони засвітилися в британському Солсбері, коли спалахнув скандал з отруєнням Скрипалів. Нині чеська поліція оголосила їх у розшук. Російським дипломатам дали 48 годин, аби залишити Чехію. У Москві рішення Праги назвали фокусами та попередили про якісь там наслідки. І від дипломатичної війни до реальної, зі смертями та обстрілами. Цього тижня серед наших військових знову є вбиті та поранені. Бойовики традиційно нехтують режимом тиші, гатять із забороненої зброї, скидають міни з безпілотників і навіть обстрілюють наших солдатів із потужних протитанкових гармат. Перепадає і мирним жителям. Кілька днів тому супротивник скинув міни на пункт пропуску Майорськ та селище Жованка. А вчора щонайменше 17 разів обстрілювали наші позиції по всій лінії фронту. Тож, хотять ли русские війни? Це питання зараз турбує нас із вами найбільше. Давайте дізнаємося настрої щодо цього у більш обізнаних людей. До нашого ефіру долучаються Ірина Верещук, народний депутат, фракція «Слуги народу», та Володимир Фесенко, знаний політичний експерт. Я дуже вам дякую, що ви знайшли час поговорити про цю надболючу тему. Перше питання в мене буде для вас однаково. Воно і просте, і дуже складне, я розумію. Все ж таки, чи буде вторгнення? Чи варто нам його боятися? Пані Ірино, ви як голова підкомітету з державної безпеки та оборони, напевно, відповідайте перше. Я думаю, що широкомасштабного вторгнення не буде, але точкова ескалація, звичайно, уже спостерігається і, ймовірно, буде спостерігати ще деякий час. Однак, все залежить від нас, від нашої боєготовності, від нашої злагодженості, політичної, дипломатичної і решта видів готовностей. Якщо ми будемо готові, ворог, звичайно, побачить це, відчує і наступати не буде. Пане Володимире. Ризики, безумовно, є. Поки все так виглядає, що... Наскільки вони великі ці? Ризики достатньо великі. Я б сказав, найбільш великі за останні 5-6 років. Поки це виглядає, знаєте, як таке політико-психологічне і військово-психологічне залякування. Це такий специфічний спосіб, який Путін раніше використовував. Але що дає додаткову напругу? Величезна концентрація військ на наших кордонах. Такого не було, кажуть експерти 2014 року. І атмосфера, я б сказав, істерія війни. Істерія з Росії нагнітається, так, це видно. З російського боку, так. В російській пропаганді... Там грозять потужним суперіловайськом. І от що небезпечно. Дуже активно обговорюється тема, як примусити українців до миру на російських умовах, але через військову операцію. І от це небезпечно. Мені здається, ситуація на межі. З раціональної точки зору Путіну невигідно це робити, тому що це провокування величезної системної кризи з Заходом. І от тут казали, що зараз санкції Європи не хоче вводити, але якщо буде війна, це неминуче. Але все ж таки ризики от такої точкової операції, про що сказала пані Ірина, на жаль, вони є. Допомога Заходу. Ви зараз бачите реальне розгортання Західного фронту допомоги нам? Про що питання? Чи не залишимось ми самі віч-навіч із Росією в останній момент? військова, тобто за нас ніхто не буде воювати. Допомагати нам будуть політична, дипломатична, санкції, розвіддані, кібербезпека, але навіть постачання зброї, ну, це логістика, це не відразу відбудеться. Тому, як мінімум, на першому етапі доведеться нам воювати самим, але от стримування, дипломатичне стримування, політичне стримування, російська агресія, зараз це дуже важливо. З дипломатичного боку, чи достатньо Україна зараз робить все на міжнародній арені для того, щоб активізувати якомога більше потужності? Ми бачимо надзвичайну активність. І це відзначають, от я спілкуюсь з журналістами і західними, і навіть російські телефонують, всі відзначають надзвичайну активність президента Зеленського. І те, що і наш МЗС, всі разом роблять, ну, на мій погляд, майже все можливе для того, щоб сформувати цей єдиний міжнародний фронт стримування Росії. Пані Ірино, бачимо ми активність Зеленського, дійсно, але... Можливо, вам відомо щось трохи більше. Що все ж таки Зеленський привіз із Парижа? Ну, чергову порцію, не хотілося б, щоб це була чергова порція незадоволення та підтримки України і все. Чи є якісь, ну, такі маячки, які б говорили про те, що так, ну, з неофіційних, так, як би мовити, джерел, що непублічна частина цих перемовин, вона дає нам якусь надію все ж таки на мир в Україні? Ремарка щодо активності. Наша активність президента Зеленського і команди є адекватна ситуації і рівню загрози. Тому тут питань не може бути. А тепер щодо Франції. Я думаю, це питання варто розглядати ширше, тому що завтра відбувається зустріч на рівні радників, де Андрій Єрмак представлятиме Україну, радників у нормандському форматі. І вже тоді ми зможемо оцінити, які результати зустрічі з Макроном, тому що це взаємопов'язані речі. Чи варто нам розраховувати на НАТО? Яку роль Альянс реально може зіграти у вирішенні ось цього протистояння із Росією? Він уже відіграє, якщо ми подивимось... Це є про те, що привіз нам міністр закордонних справ після свого візиту. До речі, завтра відбуватиметься зустріч міністра закордонних справ з міністрами закордонних справ Європейського Союзу, в тому числі паралельно з... зустрічу в нормандському форматі радників. Тепер щодо НАТО. У нас справді активізувався військовий діалог на стратегічному рівні, особливо, що стосується Чорноморського регіону, особливо, що стосується нашої співпраці з Великобританією, Америкою, Канадою. НАТО всіляко нас підтримуватиме, в тому числі щодо взаємосумісності, в тому числі щодо реформи, в тому числі оборонного сектору. Пане Володимире, як ви вважаєте, під час перемовин із Ердоганом і із Макроном, про що, окрім цих занепокоєностей, могло реально йтися? Ну, щодо перемовин з турецьким президентом... Все ж таки Росія занервувала після зустрічі з Ердоганом. От одна деталь показова. Після зустрічі Зеленського з Ердоганом... Росіянам перекрили Турцію. Да, це дуже показово. Нервова реакція така засвідчила, що Росія занепокоєна, якщо казати дипломатичною мовою, але йшлося про військово-технічну співпрацю. Не тільки про двосторонню співпрацю, економічну, там, політичну, військово-технічна співпраця. Зокрема, і спільне виробництво відомих, знаних турецьких безпілотників «Байрактар», які добре себе вже зарекомендували. Так що оце, ну і там по інших видах озброєнь теж була розмова, я думаю, в закритому режимі. З французами, я думаю, все ж таки більше обговорювали дипломатичні питання, зокрема, абсолютно згодом. Ну, ми говоримо не тільки про Макрона, ще й про Меркель. Да, от підготовка, і з Меркель також. Да, це підготовка до зустрічі, яка має бути завтра. Відновлюються переговори в нормандському форматі. На сьогодні, я думаю, завдання цих переговорів не принести якийсь прорив. Навряд чи це зараз можливо, а от зняти напругу. Якщо вдасться домовитись, дай Бог, про припинення вогню, це ще потім треба узгодити в тристоронній контактній групі, то це вже буде суттєвим кроком вперед в тому, щоб зняти нинішню напругу. Пані Ірино, ви сказали про активізацію перемовин з НАТО, співпраці з НАТО. Я хочу процитувати нашого посла України в Німеччині Андрія Мельника. Він закликав Німеччину до більшої підтримки України на шляху до НАТО. Цитата. Німеччина, яка несе особливу історичну відповідальність за злочини нацистів проти українського народу, повинна грати роль першопрохідця, щоб Україна могла стати членом НАТО якомога швидше, без будь-яких якщо і але. Чи не занадто це сувора заява, чи не схожа вона вже просто на вимагання, чи допоможе вона у нашому шляху до НАТО? І все ж таки, до чого ми можемо домовитися із НАТО зараз? Я не дипломат і не хотіла би робити дипломатичних оцінок пану Мельнику, але мені як політику виглядає, що це занадто суворе вимагання і такий ригоризм мені видається недоречний. Тому що у нас є свій національний план дій, у нас є в оборонному секторі план дій, який ми виконуємо домашні завдання щодо взаємосумісності, щодо практик НАТО, і ми робимо цю справу. Тепер, дійсно, агресія Росії – каталізувала, так, стала каталізатором щодо перемовин на іншому рівні, так, навіть емоційному, навіть більш політично зваженому, але тим не менше загостреному рівні. І виходить так, що ми зараз десь от в такий спосіб намагаємось нав'язати свою позицію і свою волю. Насправді це не працює. Зрозуміло, а як НАТО може от зараз нам реально підставити плече? Ну, воно вже підставляє саме от, на політичному рівні стримування, дипломатичне стримування. Ну, я один такий приклад наведу. Ще наприкінці березня керівник об'єднаного штабу начальників штабів США із нашим начальником Генштабу спілкувався, із російським. Тобто нашим допомога, співпраця, як нам допомогти саме зараз. А у росіян, я думаю, з'ясовували, чи може бути якась військова операція, і, думаю, були попередження. Ну і зустрічі з Столтенбергом і так далі, вони, я думаю, проговорюють конкретні питання співпраці. Зрозуміло. Дякую вам за цю непросту розмову. Ірина Верещук, народний депутат, «Слуга народу», та політичний експерт Володимир Фесенко відповідали на мої питання. Ми ж з вами, глядачі, продовжуємо. Ці військові вважаються елітою будь-якої армії. От тільки для України ці специ – реальна смерть у камуфляжі, яка тільки цьогоріч забрала життя щонайменше 16 наших військових. Ворожі снайпери всупереч режиму тиші регулярно обстрілюють наші позиції. Але для українських спеціалістів вони заборонена мішень. І це при тому, що в наших снайперів зброя краща. Але зараз її можна застосовувати лише на полігонах. Як тренуються українські снайпери і чому в них вчаться навіть натовські солдати, розкаже Ігор Левинок. Від чого хлопці загинули? Від снайперських обстрілів. Торік на Донбасі від снайперського вогню, за даними Міноборони, загинули 11 наших військових, 8 зазнали поранень. А за 4 місяці цього року ворожі снайпери вбили вже 16. Роман Дзюбенко, 26 років. 30 січня з Романом прощалися на його рідній Луганщині. Снайперська куля поцілила солдату в голову і прошила каску наскрізь. Минулого літа молода родина справляла річницю весілля. Без батька залишився син Данило, а дружина Анастасія стала вдовою у 21 рік. Коли приїжджав в январі місяці Рома, Данила ще взагалі нічого не говорив, просто там огукав. І тут він лежить на дивані, ми сидимо рядом з Ромою. Він говорить: пап, мы были очень рады с Ромой. Никто не ожидал такого. Рома говорит постоянно: ведь с тобой должен первое слово сказать мама. Ну, сказал папа. Тут всі можливості є, він бачить тут всю місцевість, всю ділянку, іменно з Будукачки. Березень був найгарячішим місяцем від початку всеосяжного перемир'я. А справжнім прокляттям для наших армійців стали ворожі снайпери. Від їхніх куль полягли 7. 6 з них прийняли свій останній бій біля Шумів, між Торецьком та окупованою Горлівкою. Росія іще спосіб вийти з перемир'я. А кожен вбитий солдат – це удар по Зеленському. Понимаете? А общество задає президенту вопрос: ну ти ж мир обіцяв. Вот в этом главное, как можно больше убить. Снайперами убивать лучше всего. Париж. Тема безпеки України під час зустрічі лідерів нормандського формату. Йдеться про чергове загострення на Донбасі, і Зеленський наголошує на ролі снайперів. 30 людей тільки в цьому році загинуло українських військових. Більшість з них загинула не через випадковість пострілів. Чому? Тому що більшість цих вбивств було зроблено через снайперський вогонь. Це відео наші бійці вилучили з електронного носія збитого безпілотника. Експерти на ньому розпізнали снайперів Центру спецпризначення ФСБ. Вони знімали свої дії на передовій. І тут видно все – обличчя, зброю та амуницию группы. Надо бы тоже их, чтобы они вылезли. Еще здесь надо убить кого-нибудь. Чтобы они вообще голову не поднимали. І крім цього, за даними нашої розвідки, на окупованій території у бойовиків майже 5000 снайперів. Як українці можуть протидіяти ворожим стрільцям? Житомирська область – тренувальна база десантно-штурмових військ, підрозділ снайперів, еліта українського війська. Коли вони дивляться в приціл, час зупиняється. Їхні очі годинами напружені. Мозок враховує траєкторію кулі з поправкою на погоду та інші чинники. Готовий. На тілі. Влучання в лівий край. Їхнє завдання на фронті – знешкоджувати мисливців на українських солдатів. І хоча за умовами цього перемир'я робота наших контрснайперських груп заборонена, щодня хлопці посилено тренуються. Рівень нашого снайпінгу і наскільки він піднявся, це в десятки разів. На сьогоднішній день ми застосовуємо передові методики підготовки іноземних снайперів, тому що постійно маємо контакт з іноземними інструкторами. Багато в чому вони переймають уже зараз наш досвід. На озброєнні гвинтівки як іноземного, так і вітчизняного виробництва. Зброя не дешева, втім, ефект вражає. Підготовка одного такого снайпера виливається нашому війську в копієчку. Втім, ось результат. Зі 100 метрів стрілець поціляє в 5-копієчну монету. А пара таких бійців інколи може виконати бойове завдання, яке не під силу цілому підрозділу. Обладнання снайперське, яке зараз вже на озброєнні української армії, воно коштує дуже-дуже великі гроші. Хоча, як би там не було, за допомогою повністю оснащеної сучасним обладнанням снайперської групи можна виконати бойову задачу, яку, наприклад, для цього потрібно було б застосувати лінійний, наприклад, цілий батальйон. І, відповідно, якщо перерахувати в такі речі, то снайперська група, яка може виконати таку задачу, це буде набагато дешевше. Я читав деяких військових експертів російських, таких більш-менш адекватних. Они признают, что по вооружению, что в вооруженных силах Украины снайперская винтовка бьет на 3 километра, чего вообще нету близко даже в вооруженных силах России. Та влучно стріляти лише половина справи. Успіх – це нестандартні дії, уміння зливатися з місцевістю, залізна витримка, чіткі й ефективні рухи, один постріл, одна ціль. Для кожного тренування ми змінюємо тактичний фон, навчальні цілі, доводимо зовсім інші віддні. Тож військовослужбовці тренуються за різних умов для вдосконалення навичок ведення оборонних дій. Яка би ціль не була, чоловік чи жінка, то ти мусиш вразити ціль, бо вона несе загрозу українському військовому. Це Володимир, йому 40 років. Пішов на війну разом із першими добровольцями. Ще в 14-му взяв до рук снайперську гвинтівку. Захищав Донецький аеропорт. 2 місяці в пеклі. Та Володимир не любить, коли його називають кіборгом. У боях із агресором загинув його старший брат. А отже, залізних людей не існує, каже чоловік. То були моменти, 4-3 місяці було важко, горіло всередині, але я знайшов сили собі. Я ніколи не шукав помсти в цій війні. Я хочу, щоб нарешті у нас закрився кордон, і ми мали контроль над своєю країною. І Володимир мріє про мирну Україну, в якій колись працював інженером-комп'ютерником. А поки триватиме війна, не приховує. Свій рахунок він іще не закрив. Підтвердження є у вас? Є, звичайно. Є, але я ніколи не звучив цю статистику, вважаю це неправильно. І свої дії, і дії супротивника. Професійний снайпер прораховує на кілька кроків уперед і часто працює на випередження. Один раз на випередження, другий раз на випередження. І цим в деякій мірі, десь в тому чи іншому напрямку, ми могли би виграти. Вони виходять в нейтралку і починають з допомогою заряду від РПГ забрасувати помки на нашу територію. Заваліть її. Одного, второго, третій не прийде. Це гарантія. Так говорить війна. Але від превентивного вогню на час перемир'я Україна відмовилася. На відміну від супротивника. Знову район шумів. Із цієї водонасосної станції ворожі снайпери цинічно розстріляли групу українських саперів, які саме знешкоджували протипіхотні міни. 4 загиблих, 2 поранених. За 1,5 тижня з цього ж об'єкта снайпер убив іще одного бійця. Цю злощасну споруду нам вдалося зафіксувати. І відео зацікавило наших снайперів. Враховуючи те, що це об'єкт гуманітарної інфраструктури критичної, він працюючий. Яким чином можна знешкодити цих стрільців, як ви гадаєте? Я думаю, що тільки професійною парою снайперів з нашої сторони. їх знешкодити або, скажімо так, зробити так, щоб унеможливлювати їхню роботу якимось там чином. І тим самим врятувати життя українських бійців, бо кожна смерть солдата – це не тільки бойова втрата, а це ще й зламані долі багатьох родин. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Дмитро Курченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Продовжуємо подробиці тижня і ось що обговоримо далі у програмі. Три бажання від Верховної Ради. Як щоденні позачергові засідання перетворили парламент на лампу Аладдіна. Якого джина намагалися випустити депутати і чому опозиція назвала це знущанням над людьми? Шах і мат від президента. Чому на Банковій вирішили ліквідувати Київський суд? І який хід конем може врятувати скандальні мантії? Трагедія в українському експресі. Чому після поїздки в поїздах українці потрапляють до лікарень, а іноземці беруть у вагон швабри? Паперовий бетон. Чому в серці столиці вибухають будинки? І як кияни захищають зруйновані квартири від мародерів? Парламентські засідання в асортименті. Чергові та позачергові. Тисячі поправок до законопроєктів про землю Раду фактично заблокували. Тож, аби розглянути, бодай, якийсь інший документ, нардепи вмикали турборежим на позапланових засіданнях. Працювали начебто зранку до ночі, навіть без обіду в депутатській їдальні. Та от чи результативним був цей трудовий подвиг? Анна Камінєва розкаже. Столиця на паузі, півкраїни в локдауні, а під куполом вирує життя. Аби працювати у звичному режимі, 400 нардепів збираються пліч-опліч, а ще десятки охоронців та працівників апарату і близько 100 журналістів. Всім не можна, а Верховній Раді можна. Дістатися до роботи не проблема, бо ж 363 обранці спецперепустки на транспорт отримали. Звісно, я їжджу на метро ось воно. Заберу його, щоб на перший тиждень користуватися ним по Києву. Я його не брала, бо маю автівку. Згодилися працювати навіть без обіду, бо ж кафе, ресторани і навіть парламентська їдальня на замку. Пост зараз, хай постують. Ми виходили і каву пили, і канапки їли. Ми ходили тут, як не знаю, як ларьок, не ларьок. І з кавою, і з круасаном. А в перервах боролися з мікробами та вірусами. Якщо ми кажемо про працювання, то воно має відбуватись кожні 2 години, а не тільки в перервах. І, по-друге, маски мають бути замінені кожні 2 години. І все це, аби нарешті вибратись із землі. Завали поправок до законопроєктів, які мали б запустити реформу, розгрібають уже місяць. І йти на поступки опозиція не згодна. І вся сільськогосподарська земля буде розпродаватися з молотка через електронні аукціони, куди наші середні сільгоспвиробники навіть не підступляться. Це, по суті, згон наших аграріїв з землі. От заради чого в локдаун скликається Верховна Рада. Скликати Раду вирішили і в другу зміну. І якщо вранці робота нардепів на землі була кволою, то ввечері набагато жвавіша. Ціле позачергове засідання присвятили комуналці. Хотіли змусити уряд повернути пільговий тариф за перші 100 кВт електроенергії. Та провалили. Це є справжнє обличчя слуг народу, коли вони просто дурили людей, коли їм це було вигідно. А коли дійшло реально до боротьби з підвищенням тарифів, то вони просто вмили руки і не голосували за це. Опозиційна платформа «За життя» разом з низкою опозиційних фракцій ініціюють окреме позачергове засідання, де мають розглядатися не пустопорожні постанови, а розглядатися конкретні закони, обов'язкові для виконання. Я бачив вже 130 підписів. Жодного підпису від «Слуг народу». Підписували «Слуги» лише за свої позачергові. Таких на тижні провели 2. На них нардепи скасували іспити для випускників шкіл, дозволили чоловікам іти в декрет, знову реструктуризували валютні кредити. А ще поставили чергову останню крапку в питанні євроблях. Формула працює так. Ми беремо об'єм двигуна, наприклад, 2 літра, тобто 2000 кубічних сантиметрів. множимо на коефіцієнт плюс 100 євро, якщо це дизельний автомобіль, то плюс 150, наприклад, євро за вік автомобіля, як податок на додану вартість. І ми з вами маємо приблизно 800 євро до розмитнення. Це абсолютно неприйнятно, коли ми вже третій чи четвертий раз міняємо правила розмитнення. Тобто є люди, які розмитнили за одними правилами, за другими, за третіми. Відповідно, це тотально несправедливо. Провели роботу над помилками і повернули скасовані лікарняні. Жоден законопроект опозиції не ухвалюється, незалежно від його змісту. Я рада, що вперше ця тенденція була переламана, тому що наш закон, він не тільки виправляв цю помилку, а й зберігав надання і можливість виплат лікарняних на випадок реабілітації. Були доволі дивні ініціативи. До законопроєкту про інститут старост внесли норму щодо Конституційного суду. Для того, щоб конкретна кандидатка змогла потрапити в Конституційний суд, не складаючи мандат. Правда, Ольга Володимирівна? Як зміни до закону про Конституційний суд, про вибори Ольги Володимирівни, пов'язані з законом про старостин, не знає ніхто. Йдеться про Ольгу Совгирю. Саме їй, запевняють в опозиції, пророкують крісло голови Конституційного суду. Так у законі цю норму й залишили. Обурює опозицію і те, що більшість із поданих законопроєктів можна було б розглянути й після локдауну. І не на позачергових. Позачергове засідання відносно коротке. Головуючий говорить, так, ну, може, без обговорення, давайте скоріше. І якість цих законопроєктів, тобто вони знову повернулися до свого знаменитого турборежиму, принтера, тільки в такому набагато викривленішому стані. Ми зараз скотилися до піару під час чуми. Тут збирається Рада і обговорює якісь конституційні процедури і закони про старост, які насправді нічого не вирішують. Єдиний законопроєкт, який стосувався хоч якось пандемії, це був законопроєкт про збільшення штрафів за порушення самоізоляції. І ви знаєте, це як мінімум цинічно, напевно, з боку влади формувати такий порядок денний. Насичений порядок денний і в депутатів здають нерви. Зала вибухнула сміхом, коли на 10-й годині роботи прозвучало «Добрий день». Комітетом. Та ще більше емоцій вирувало у п'ятницю, коли зі звітом прийшов очільник МОЗу. Ви не здатні забезпечити Україну життєво важливими вакцинами. Так от, пан Степанов, це вам поховальні квіти, які родичі людини, яка померла в 68 років, просили вам передати. Що ви зробили, ви особисто, для того, щоб цих смертей не було. Ви особисто що зробили? Ковід – це хвороба. Поки міністр жалівся на нестачу коштів, опозиція дозбирувала підписи за антиковідне позачергове і дозбирала. Будуть внесені законопроекти стосовно зміни до бюджету, щоб збільшити фінансування медицини і розгляд постанови по боротьбі з ковідом, що буде вже обов'язковим, я сподіваюся, що вона буде проголосована, обов'язковим документом для уряду. Треба, щоб відповідав уряд за невиконання постанови, яка була прийнята в жовтні минулого року. На чергові й позачергові засідання депутати зберуться через тиждень, аби крізь земельні завали спробувати вирішити проблеми нагальні. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Сергій Єрьомінко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Пристрасті судові. На Банковій вирішили ліквідувати окружний адміністративний суд Києва. Він єдиний в Україні, який може розглядати справи, пов'язані з рішеннями уряду, Нацбанку, антимонопольного комітету, дипломатів та всіх центральних органів влади. Натомість Зеленський пропонує створити новий, майже повного тезка попереднього – Київський міський окружний адміністративний суд. В Офісі Президента переконані, в даному випадку від зміни місць доданків сума саме зміниться. І новий суд, цитую, підвищить рівень довіри до судової гілки влади. У самому суді такий вердикт від президента розкритикували. Кажуть, недовіра до суду не може бути підставою для ліквідації. До того ж, достеменно невідомо, що робити з майже півсотною володарів мантії. Для того, щоб знайти їм нову роботу, потрібна віза від Вищої кваліфікаційної комісії суддів. А вона вже 1,5 року не працює. Місце зустрічі змінити не можна, а от час не проблема. Через візит Володимира Зеленського до Франції цього тижня РНБО зібралася в четвер і роздала нову порцію санкцій. Як і 2 тижні тому, до санкційного списку потрапили контрабандисти. Загалом 12 людей і фірм. Їхні дані не оприлюднили, але за інформацією видання «Дзеркало тижня» серед них колишні митники і працівники Генпрокуратури. Деякі з них мають подвійне, навіть потрійне громадянство. Але, цитую президента, ми швидко розберемося з цією проблемою. І кілька днів тому з'явилася інформація, що мінімум 3 із попереднього чорного списку топ-контрабандистів уже скасували українські паспорти і готуються депортувати їх з України. Також президент анонсував і новий, безпрецедентний для України законопроект про статус олігархів. Бездонна прірва, в якій зникають державні мільйони, в яку падають один за одним керівники та в якій заглушаються гучні корупційні скандали. Це українська залізниця. Правоохоронці мало не щомісяця проводять обшуки в її офісах, викривають оборудки та схеми, і при цьому кожен із її керівників скаржиться – грошей замало. Тож поїзди ламаються, сходять з рейок, полиці падають, травмують пасажирів. Навіть таке елементарне, як чистота, яка не потребує ж великих фінансів для наших потягів – це недосяжна мрія. Дехто з іноземців у подорож уже залізницею бере з собою швабру. Коли ж мандрівка українським поїздом стане задоволеною, а не випробуванням, питала наша Галина Якушко. Машини часу, які несуть по розбитих коліях вперед у минуле. Із багажем корупційних скандалів. Багато років Укрзалізниця функціонує, як будто би держава в державі. Де комфорт та гарантію безпеки разом із квитком не купиш. І тащила нас метрів 50 в такому положенні. Чому умови залізниці ніяк не наздоженуть цін? Ми протестуємо один з найгірших потягів в Україні. Це за версією користувачів інтернету. Він йде 31 годину і перетинає всю Україну. Це потяг з Ужгорода в Лисичанськ. Та спершу про історію, яка очолила топ комедійних новин. На фото чоловік у бежевому піджаку із миючим засобом в кишені, шваброю, миє вікно потяга Київ-Ізмаїл. Знайомтесь, ось цей ентузіаст-чепурун – данець Йоганнес Андерсен. Він часто подорожує українською залізницею і часто, каже, крізь вікна вагонів не може розгледіти нічого, бо вони заліплені брудом, тож цього разу й прихопив із собою швабру. И я знал точно вперед, что именно этот вагон, этого поезда будет грязный. Соседний вагон нет, потому что он новый, он штабный, там сидит начальник поезда, и там ухожено. Чому ж наші поїзди залишаються нерухомою проблемою? Ми порівняємо залізницю у нас та в Європі. Ви не маєте права зйом. Ви не маєте права не рухати. Київський вокзал. Сюди ми приїхали, аби сісти на потяг до Лисичанська. Незручності починаються ще на пероні. Що ніде на пероні немає позначок, де саме зупиниться потяг. Нам пощастило. Сьомий вагон зупинився просто біля нас. Виявилося, це не наш вагон. Зараз ми підемо, подивимося, де наш. На центральному вокзалі Берліна. Сильвія чекає на подругу, яка їде в гості з Гамбурга. І жінка знає, де саме зупиниться потрібний вагон. Моя подруга прибуває потягом, який буде тут о 10:30. Вона сказала, що їду у вагоні біля локомотиву. Ось він на схемі. Тобто вона вийде у секторі А. Там я і чекатиму. Зручність і комфорт – це те, що відрізняє залізницю німецьку від української. А от німецька пунктуальність в плані поїздів – це скоріше міф. Пасажири скаржаться, буває, що потяги запізнюються на 5-10 хвилин. Запізненням потягів українців точно не здивуєш. Наші поїзди, буває, на години зупиняються в полі. Запоріжжя – історія двотижневої давнини. Інтерсіті не доїхав до станції 50 кілометрів. Як біля Славгорода з колії зійшло 6 з 9 вагонів. Страшно. Реально страшно. Ну, нагнувся вагон, почала тряска, пиль. Поліції встановили, причина аварії – саме зношені колії. І таких в Україні тисячі кілометрів. Бо ж на їхній ремонт держава не виділяє грошей. Для їхнього оновлення потрібно кілька мільярдів гривень. Тож машиністів просять на аварійних місцях збавляти темп. Певна ділянка залізниці, так? 5 років тому потяг там їхав зі швидкістю 100 км на годину, потім з часом її зменшили там, скажімо, до 70 км. І кожного року ця швидкість може зменшуватися, чи колії знаходяться в такому стані, що потяг там не може їхати. Ми взяли все найкраще, що можна взяти в українській залізниці. Плацкартний вагон. Тож повернемося до нашої ревізії. Трошечки сміття залишилося ще після того, як хтось був. Там не було повітря, а тут просто запах туалету. Туалет закритий, ми в Україні. В купейному теж є запах. Але це такий запах потягу, від якого потім виходиш і ще так довго пахнеш. Та пасажири кажуть, потягом задоволені. Нормально, чисто, бачите самі. Ви ж пройшлися, бачите самі. Чистота, порядок. Та не всім так щастить. Потяг Київ-Бердянськ майже рік тому Наталія Манько їхала до Києва на роботу. І хоча їздила жінка регулярно, того разу їй попалося нещасливе місце. На жінку впала верхня полиця разом із пасажиром на ній. Ноги мої стоять. Не можу, не можу. Не ставати, не сидіти, нічого. Зараз жінка з журналістами на камеру не спілкується та каже, незважаючи на резонанс, Укрзалізниця не виплатила їй жодної компенсації. Спина болить і їздити на роботу до Києва Наталія вже не може. І такий випадок не єдиний. А все тому, що потяги, як і колії, зношені. Цьогоріч купили 100 нових вагонів, а в руховому складі їх більше 3000. І майже всі потребують або ремонту, або заміни. Це, наприклад, історія з потягами «Шкода» двоповерховими, які кілька років стояли без роботи через те, що настав термін технічного огляду і технічного обслуговування. Що, наприклад, залізниця закупить десь в Німеччині суперсучасний вагон, хто його буде обслуговувати, невідомо. А як виглядають потяги в Німеччині? Чисті панорамні вікна і комфортні крісла, є інтернет. В кожне крісло вмонтована розетка. Для пасажирів з дітьми – окремі просторі купе. А люди, які хочуть у дорозі відпочити, можуть забронювати місце у вагоні тиші. Там заборонено голосно розмовляти. У потягах передбачені місця для велосипедистів, дитячих та інвалідних візків. Ну і, звісно, є вагон-ресторан, де годують не гірше, ніж в інших гастрономічних закладах. Є бістро, де можна придбати сендвіч або каву, а є і ресторан. Дуже комфортно. Підкріпитися в українських потягах не так просто. Кафетерії є лише в швидкісних потягах. Для решти... Що є поїсти? Артек-круасан. Артек-круасан. Так, батончик. Батончик. Ясно. А що люди їдять 31 годину? Сухарики, орішки. 31 годину сухарики, орішки? Я не знаю. А чай? Робите чай? А скільки чай коштує? 10 гривень? Зробите мені чаю? Зробимо. Поезда – это мобильность населения, которая является ключевым фактором для сталого экономического роста. Украина очень широкая, большая страна, и население распрошенное. Представьте, если можно было ехать за 3 часа из Днепра до Киева, например, и туда и обратно, и даже иметь там много времени для деловых встреч или что-то такое, на такой современный поезд Интерсити, а не за 6 часов, как сегодня. Та для цього потрібна реформа залізниці, інвестиції та чіткий план розвитку. Українська залізниця – це державний монополіст із величезною кількістю працівників. Більш як у 250 000 людей і постійними скандалами в керівництві, обшуки в офісах, підозри в корупції, різного масштабу і калібру, мільйонні оборудки то на квитках, то на шпалах. Топ-менеджери змінюються швидко та покращення все ще на стоп-крані. Новопризначений голова Володимир Жмак у кріслі пробув менше 7 місяців. Що у нас регулярно змінюються керівники. А коли він тільки прийшов на посаду і через рік, наприклад, людину вже зняли. Рік свого часу протримався і єврореформатор поляк Войцех Бальчун. Запам'ятався гучними обіцянками та засекреченою мільйонною зарплатою. До речі, зараз він вирішив зайнятися бурштиновим бізнесом в Україні. І хоч сподівань на іноземних реформаторів мало, та іноземний досвід таки цікавий. Deutsche Bahn – німецький аналог Укрзалізниці, теж монополіст на ринку. Це акціонерне товариство у власності держави. Річний оборот компанії – 44 мільярди євро. Джерела фінансування, державні дотації і прибутки від пасажирських та вантажних перевезень. А квитки на потяги в Німеччині досить дорогі. Приміром, за свій потяг з Києва до Лисичанська ми заплатили близько 200 гривень, а це відстань у майже 700 кілометрів. В Німеччині таку ж відстань, приміром, з Берліна до Мюнхена ми б заплатили близько 100 євро або ж 3000 гривень. Але це ціна комфорту. Галина Якушко, Тетяна Логунова, Богдан Савруцький, Геннадій Анкєнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ви отримуєте субсидії? Уряд може на вас зекономити, адже планує значно скоротити кількість тих, кому допомагає платити за платіжки ЖКГ. Розкажу про все докладно, але після реклами. Зрада Гіппократа. Чому держава забула про лікарів, які борються з пандемією? І як отримати компенсацію через ускладнення від ковіду? Прокляття пандемії. Чому в ковіду з'являється дитяче обличчя? І як вберегти своїх малюків від смертельного вірусу? Паперовий бетон. Чому в серці столиці вибухають будинки? І як кияни захищають зруйновані квартири від мародерів? Королівство закритих дзеркал. Як пройшли помпезні похорони принца Філіпа? Чому на цвинтар пригнали унікальний позашляховик? І чи читала Єлизавета II сценарій її поховання? Це подробиці тижня. Ми повернулись у прямий ефір. Від початку пандемії на ковід лише офіційно перехворіли 2 мільйони українців. Зараз із діагнозом коронавірус понад 400 тисяч людей. І приблизно стільки ж отримали щеплення. У МОЗ таким рівнем імунізації не задоволені. Кажуть, відстаємо від темпів чи не вдвічі, але вкотре обіцяють до кінця року щепити більшість дорослого населення. Ложку оптимізму до діжки невтішної статистики цього тижня додала нова партія сироватки, яку привезли в Україну. Це 117 тисяч доз американсько-німецького Pfizer. Вона вважається однією з найефективніших у світі. Її вже розвезли по регіонах, будуть щеплювати пенсіонерів у будинках для літніх людей, рятувальників і прикордонників. А ось наступні цифри вже кілька місяців є діагнозом для всієї медичної системи України. Торік звільнилися майже 40 тисяч лікарів та медсестер. А ті, хто залишилися, швидко й самі стали пацієнтами. 73 тисячі українських медиків перехворіли на ковід. І довести інфікування на роботі змогли з них лише одиниці. Лікарів ганяють колами бюрократичного пекла, різноманітних комісій та кабінетів. Чому ж влада не виконує обіцянок? І як одне слово в одному урядовому документі кидає сотні медиків за межу виживання? Все розкаже Інна Томіна. Рік ковідної боротьби з перемінним успіхом. Інфекція постійно мутує і накриває хвилями. У нас 14 залишилось вільних місць. Але до ранку їх не буде. У кожній області різна статистика, але в палатах ситуація однакова. На відео, яке знімають самі лікарі в реанімаціях, видно стан пацієнтів. Ті, кому краще, лежать у кисневих масках. Молодець, молодець. Найтяжчі хворі – на ШВЛ-ах. Через шалене навантаження і кадровий голод у більшості ковідних лікарень медперсонал працює без вихідних, а іноді й цілодобово. Ми задіяли практично всі резерви лікарні. В наших бригадах працюють лікарі-хірурги, лікарі-урологи. Ще на початку пандемії влада визнала – лікарі нині як військові на фронті. Наразі кожен лікар фактично теж перебуває на передовій, воюючи за наше здоров'я та життя. Вони рятують нас, та часом ціна порятунку для них самих занадто висока. Ще донедавна знаний хірург на все містечко Боярку, учень самого Амосова, а тепер прикутий до ліжка пацієнт. Он ездил прекрасно на велосипеде, каждое утро по стадиону. Тут есть люди, которые занимаются спортом, они все его знали, и он очень активный человек. Історію свого батька, медика Євгена Бакуновського, розповідає пані Ірина. Каже, тут, у хірургії Боярської міської лікарні, він пропрацював понад 30 років. Торік перевівся у військкомат, де й підхопив вірус. К ним прийшов мальчик, який був болен на ковід. Заболів не тільки він, заболіло там кілька чоловік. І 5 октября він прийшов додому з температурою. 11 числа октября у нього підтвердився тест положительний на ковід. Его положили в больницу, в наше инфекционное отделение, а 21 октября у него случился инсульт. І наслідки інсульту вкрай тяжкі. Після 3 тижнів реанімації лікаря виписали. Однак він не рухається, не розмовляє і не впізнає рідних. Влада обіцяла, що в таких випадках держава дасть компенсацію, яка дуже потрібна для реабілітації і догляду. Йдеться про 800 тисяч гривень. Однак родина досі не може довести комісії, що це наслідки не загального, а професійного захворювання. Заключення профпатолога о том, що цей случай підпадає під процедуру розслідування. Далі за ним був наступний документ, який акт про нещасні випадки, де вже написано, що цей випадок слід вважати гострим професійним захворюванням, яке отримано потерпілим при виконанні посадових обов'язків. 2 документи, які говорять о том, що нещасний випадок, а заключенням СЕК загальне захворювання. Чому в документах суперечності і хто блокує процес? Йдемо до місцевої комісії. Підождіть, що ви зразу з камерами все? Пояснення голови короткі, жодної несправедливості там не вбачають. Одним документам, які до нас поступили, ми винесли рішення. Коли хворий не погоджується, він має право оскаржувати. Вони звертались на обласну комісію. Все. А поки триває оскарження, чоловіку навіть не виплатили лікарняних, бо нема вердикту, де ж він заразився і за яким тарифом нараховувати гроші. Для рідних це найобурливіше. Дома боліла мама, мама онкологія. Ми її дуже берегли, дуже. Нам перчатки, маски, це було обов'язково умови знаходження з нею. І потім мама как раз была после операции. То есть мама точно никуда не выходила. Это 100%. Юристи певні, пан Євген заразився саме в лікарні, на робочому місці. Але бюрократичний пінг-понг документами між адміністрацією закладу, комісіями і фондом соцстрахування триває. Невірно зазначене ім'я, невірно зазначена дата, там такі речі, які відповідно до постанови вони мають право виправити наказом самого головлікаря. І на сьогоднішній день вони винесли новий наказ, яким знову призначили комісію для проведення. Але знову ж таки ця комісія нічого не робить, бо голова, призначений наказом, знаходиться на лікарняному. Колеги постраждалого хірурга визнають, що ризик інсульту при коронавірусі високий. Тромбоемболічні ускладнення, коли з током крові заноситься тромб. Значить, в результаті того, що згущення наступає. Так пан Петро коментує ситуацію як медик, а згодом ось так, уже як товариш пана Євгена. Коли приїжджаю, в мене сльози виступають. Понімаєте? Тому що коли 30 років... Вони віддають себе професії і людям, а натомість отримують бездушну бюрократію і ні копійки з обіцяної допомоги. Зрозуміло, що не може навіть і мова йти про те, що якщо медик працює в ковідній лікарні, що захворіти на ковід він міг десь, їдучи в транспорті, чи десь вдома захворіти. Ми ж всі це дуже добре розуміємо. Ця історія не поодинока. Насправді їх по країні сотні. Це в даному випадку родина звернулася, бо в них вже край взагалі. Якби не таке затягування, вони, може, швидше це все відбулося. А ті, хто ще працює, кого не звалило, то ті продовжують працювати. Я не думаю, що вони втратять свій час на звернення до юристів. Офіційно в Україні відомо про 73 тисячі інфікованих медиків. І лише 7%, це трішки більше, ніж 7 тисячам медикам, встановили, що це відбулося в результаті виконання професійних обов'язків. Це дуже мала цифра і, на жаль, також ми бачимо статистику, що 231 медичний працівник загинув в результаті ковіду. У фонді соцстрахування нам відповіли, що на сьогодні 100 сімей померлих медиків отримали виплати, і лише 10, які стали інвалідами. Щодо решти випадків, розслідування тривають. Ба більше, в урядовій постанові чорним по білому написано і слово, яке робить компенсації лише мріями. Гроші постраждалим медикам держава виплачує лише в календарному році. Тобто родина Бакуновських із Боярки запізнилася? Випадок стався в минулому році, а факт інвалідності підтверджується в цьому році. То навіть якщо ми, скажімо так, доб'ємося оформлення належних документів належним чином, то виплати, скажімо так, можуть не відбутися з таких підстав, що це слово «календарний» не дасть можливості виплатити. Чи свідомо в документ заклали цей блокуючий чинник? Відповіді поки що редакція не має. Однак хоче почути, як і всі лікарі. Поки обличчям чиновники не повернуться до медицини чи до освіти, все буде так, як цих 30 років. Інна Томіна, Олег Невідомський і Валентин Бєліч. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Наскільки важко зараз працюються українським медикам і наскільки оцінена їхня праця, з цього почнемо розмову зі Світланою Гук, лікар-пульмонолог, гість подробиць тижня. Я вас вітаю, пані Світлана, дякую, що знайшли час. Я розумію, наскільки для вас це складно, у вас не так вже багато і вихідних днів, окремо вам за це подяка. Вимушений почати про наболіле та принизливе, як я вважаю, для наших медиків. Ми з вами подивилися сюжет про проблему недоплат, недостатнього фінансування. От ви завідувач відділенням однієї з великих київських лікарень. У вас, медиків, вистачає, ви боретеся з ковідом, я глядачам про це говорю. У вас, медиків, медперсоналу, санітарок, медсестер, лікарів достатньої кількості? Не вистачає. Не вистачає, і кожен раз, кожен день хтось хворіє. Тобто у нас не буває зараз, щоб всі співробітники були на роботі. Одна санітарочка, одна медсестра, хтось захворів, хто випав з цієї обойми допомагаючих, і рук не вистачає. Особливо в реанімаційних відділеннях страшенно не вистачає рук. Медики зараз теж часто хворіють, ми це знаємо. Знаєте, все менше, вибачте, все менше, тому що потрошечку ми вже набуваємо. У вас вже імунітет, на жаль, вже є. А звільняється дуже багато останнім часом? Коли почався ковід, було декілька звільнень, не з лікарів, з медсестер. Але з того часу, вже з червня місяця, жодного звільнення не було. Пам'ятник прижиттєвий кожному з тих, хто працює зараз в лікарнях, звичайно. Дивіться, статистика нам показує останні кілька тижнів дещо зниження темпів захворюваності. Цифри все одно лякаючі. Це десятки за 10 тисяч і більше, але вже не 20, слава Богу. Уряду це дає можливість вже гордо заявляти про те, що ми ледь не досягли плато, і все добре, і побороли ми хвилю. Ви бачите реальний стан справ. От по заповнюваності вашої лікарні, ви можете сказати, що епідемія йде на спад? Ну, ви знаєте, я це бачу реально, але дуже маленький досвід саме моєї лікарні. Я для того, щоб орієнтуватися, що взагалі відбувається, я дивлюсь кожен день на сайті Київської мерії, є така табличка «Заповненість ліжок ковідних відділень, опорних клінічних лікарень». І дійсно там хвилеподібно. То були часи два тижні тому, що заповненість була за 100%, і я зрозуміла, що лікарні вимушені додавати ліжка до своїх... Що це вже в коридорах люди лежать. Так, що це вже в коридорах. Потім трошки було менше. Сьогодні зранку дивилася, є лікарні 106%, є 88%. Ну, взагалом, якщо взяти, то майже 100% заповненість лікарень, вона досі зберігається. Ну, набагато більше лякає зростання кількості летальних випадків, погодьтеся. І ця цифра, вона неминуче якось росте. З чим це пов'язано? Це вірус так сильно мутує. Ви знаєте, знов-таки дивилася і летальність, і по світу, і по Україні. Тим не менш, як би ми не говорили про різні мутації, до сьогодні зберігається загальний рівень смертності 2%. 2%. Але з огляду на те, що абсолютно більше людей хворіє, у нас виходить абсолютно більша кількість важких хворих, із них, тобто відсоток тих, хто помирає, він начебто той самий, але абсолютна кількість більша, тож людей таких більше. А всі говорять про те, що зараз змінюється клінічна картина у хворих, так? Коли, до речі, було тяжче лікувати? Рік тому чи зараз? Наскільки вірус агресивніший? Ви знаєте, можливо, трошки було з різних сторін. Тоді не знали чим, а зараз перебіг тяжчий. Так, восени, коли нам здавалося, що ми були вже на межі, але тоді ми просто дійсно адаптувалися до цієї всієї проблеми. Будучи в 17-й лікарні, жовтень, листопад для нас були надважкими. Але тоді ми знали, що 2 тижні, якщо ми, вибачте, протягнемо, якщо ситуація більш-менш середнього, то все, ми вже вискочили, можна видихнути. Зараз я бачу, що ситуація дуже часто погіршується на 3-му тижні, і можливо, це пов'язано із мутацією вірусу, а з іншого боку, такі речі люди роблять зараз на перших етапах хвороби, вони вже починають приймати гормони, це дуже змазує. Самолікування страшне. І знаєте, я вже мовчу про вітаміни, то вже хай приймають. Тобто і антибіотики, це страшне, але і про них вже начебто думаєш, хай вже краще антибіотики. Люди колять собі гормони в незрозумілих, неадекватних дозах, в непотрібний час, начебто відчувають якесь покращення, але на 3-му тижні картина розгортається. І там вже дуже важко з цим поратись. То я ж дуже би хотіла, якщо я маю таку можливість зараз всім сказати. Звичайно, давайте порадимо, для цього вас і погукалися. Будь ласка, я вас просто благаю. 3 речі не можна робити самостійно. Це призначати собі гормони, це призначати антибіотики і кроворозріджувальні. Ну, я знаю, що важко з лікарями, з сімейними лікарями, вони не виходять деякі на зв'язок. Я думаю, що в них, вони вже на грані психічного такого виснаження, але знайдіть можливість, але потрібно все ж таки відшукати професійну, хоча б здайте аналізи. Ну, ви просто не те, що не допоможете собі, ви робите надто гірше. В мене є пацієнти, якщо вони мене зараз чують, вони зрозуміють, що це про них. На перших етапах гормони, протягом трошки покращення, а на третьому тижні такий обвал, з яким вже працювати дуже важко. Вже потім складно врятувати цю людину. Пам'ятаєте, який рік тому молодь легковажила пандемією, тому що все ж таки ми оберігали літніх людей, своїх матусь, бабусь. Зараз ковід молодшає. І чи можна вже говорити, що ковід добрався серйозно і до дітей? Я не працюю з дітьми, але я дивилася інтерв'ю, знаю, що, на жаль, поступають дітки. З іншого боку, на смертність дивилася, начебто у нас до 9 років смертність дітей, слава Богу, не відмічається. Але, да, добирається. Дійсно, він молодший. Трошки коротший інкубаційний період. Наприклад, в британському штамі, ми думаємо, що це він, ми зараз менше бачимо втрати нюху, і досить швидко наростають клінічні ознаки. Тобто, якщо ми раніше, перший тиждень, я казала навіть в деяких інтерв'ю, перший тиждень просто лежіть вдома, нічого вам не треба, багато пийте. Зараз третій, четвертий день, інколи бувають вже ситуації, коли ситуація. Це не в кожного. Хочу сказати, ну не в кожного. Загалом-то ми працюємо, ну якщо вчасно звертається пацієнт, я не можу сказати, що зараз лікувати важче стало. Але отак якась розхлябаність, люди з ковідом дозволяють собі гуляти. Зрозуміло, дякую вам за ці відповіді. Світлана Гук, лікар-пульмонолог, відповідала на мої питання і від мене, і від усіх глядачів, і вам, Світлана, і вашому в обличчі всім медикам нашої країни дуже низький уклін. Дякую вам за вашу роботу. Ми продовжимо з вами, шановні глядачі, про цю історію, про те, що ковід молодше. Закриті школи, садочки, ігрові зони та гуртки, на жаль, не зупинили пандемію. Більше того, з весни в Україні почався бум дитячого ковіду. Хворіють усі, від немовлят до підлітків. І що найгірше, якщо на початку пандемії діти переносили корону або безсимптомно, або в легкій формі, як звичайну застуду, то сьогодні лікарні переповнені маленькими пацієнтами. Чому в коронавірусу почало з'являтися дитяче обличчя і що робити батькам, розкаже Олександр Васильченко. Вашему ребенку не угрожает коронавирус. Если у вашего ребенка будет коронавирусная инфекция, это будет в виде очень легкого ОРЗ, которая, ну, в принципе, не нуждается в лечении. Ще рік тому саме так лікарі пояснювали, як ковід переносять діти. Вважалося, що вони радше є головними поширювачами інфекцій серед дорослих. Саме тому школярі відправляли на дистанційне навчання, закривали дитсадки, обмежували доступ до ігрових зон. Але на початку цьогорічної весни ситуація кардинально змінилася. Кількість дітей, які захворіли на коронавірус, збільшується щодня. Цього тижня Україна взагалі б'є антирекорди по захворюваності на ковід серед дітей. 500-600 нових інфікувань щодня. Збільшилась кількість і тяжких випадків. Якщо торік в інфекційні відділення потрапляли одиниці, то тільки в Києві за березень тяжкою формою на ковід перехворіли майже 1000 дітей. У дітей став складніший перебіг хвороби, також у стаціонарах медзакладів збільшується кількість дітей, які потребують кисневої підтримки. Раніше їх було значно менше. Тяжка форма ковіду в дітей, як і в дорослих, вщент знищує легені. Дихати стає нічим. Ковід зжигає легкі, а от через неділю з'являються кусочки. Де темне – це легкі, де біле – це легких немає. Оце біле – це нема легень, це вони не дихають. Від початку року у Київській міській дитячій інфекційній лікарні медичну допомогу отримали понад 300 дітей. Сьогодні серед пацієнтів є малюки, яким тільки по 1,5 місяця. Дуже багато було дітей дошкільного віку і дітей, які потребували кисневої підтримки. Також ми бачили великий відсоток дітей, який прийшов через відділення інтенсивної терапії, через реанімацію. Скільки тобі років? 16. 16. Вже втомилась? Додому хочеться. Сьогодні тільки поступив, ще будемо здавати всі аналізи. А це вже перша київська дитяча клінічна лікарня. Щодня сюди з тяжкою формою коронавірусу потрапляють щонайменше 5 дітей. Двері інфекційного відділення під замком. Не впускають навіть журналістів. Адже за рік майже всі тутешні лікарі перехворіли на коронавірус, а дехто вже і двічі. Інфекціоніст Анастасія Шестакова розповідає, якщо раніше в палату клали одну дитину, то тепер доводиться розміщувати по 2. Багато дітей вже на кислороді і На жаль, є дуже маленькі діти з сімейними контактами. Тобто мати чи батько хворіють, і маленька дитина, зрозуміло, теж має ковід. Частіше до лікарні почали класти пацієнтів із супутніми хворобами, і саме це ускладнює процес лікування. Дуже важко їм допомогти, бо не знаєш, за що перше хапатись, чи за легені, чи за те, що дитина там має якісь судоми, чи ще щось. І вони, на жаль, не можуть сказати, що з ними не так, як їм допомогти. Подібна ситуація не лише в столиці, пояснює головний дитячий монолог Києва Федір Лапій. Спочатку збільшення кількості випадків захворювання на ковід серед дітей стали фіксувати на Західній Україні. У нас стартувала Західна Україна, Івано-Франківська, Чернівецька області. І колеги в цих областях говорили, що вони почали отримувати велику кількість дітей, кількості, яка б була б еквівалентна поступленню за півроку дітей. Так само ми відмічаємо в Києві. Лікарі переконують, кількість інфікованих дітей напряму пов'язана з кількістю хворих дорослих. І якщо на початку року щодоби фіксували не більше, ніж 5 тисяч нових заражень, то останніми тижнями втричі більше. Детей болеют больше только потому, что, в принципе, в процентном соотношении болеет и больше взрослых. И плюс, действительно, встречаются сейчас более тяжелые случаи, потому что, в принципе, из общей выборки пациентов детского возраста получается, что есть больше и тяжелых. І така ситуація по всій Україні. Черкаси, попри помаранчеву зону, бригади швидких працюють без відпочинку. Область щодня б'є рекорди з кількості хворих на ковід. Начальниця оперативної диспетчерської в розпачі, адже телефони тут не замовкають ні на секунду. Оце ось зелені, це виклики, які чекають, це ті, які обслуговуються. І це все ковід. Значно збільшилась кількість викликів, значно збільшилась напруга. Тільки за п'ятницю на Черкащині понад 900 нових випадків захворювання і 20 смертей. Ковідні відділення почали відкривати навіть при пологових. У цій лікарні додатково розгорнули шпиталь на 100 ліжок. Серед пацієнтів уже 8 дітей. Пішли додому. Так Олена і Руслан під вікнами пологового спілкуються зі своєю 12-річною донечкою Настею. На відміну від батьків, у дівчинки позитивний тест на коронавірус. Олена в сльозах, адже до дитини вхід заборонено. Звичайно, переживаємо. А яка мама не буде переживати за свою дитину? Всередині вже звична для ковідного госпіталю атмосфера. Дитячий інфекціоніст Наталя Штепа робить обхід своїх маленьких пацієнтів. Першою на черзі 4-річна Віка. У дівчинки вірус викликав пневмонію. Кашлялась, так? У нас справа остається. Найменшому пацієнтові пані Наталі всього 4 місяці. На щастя, в дитини відносно легкий перебіг хвороби, кашель і висока температура. В палаті малеча під пильним наглядом мами. Спочатку захворів чоловік, у нього вовремя не виявили ковіда, у нього була двостороння пневмонія, через деяке час захворіла дитина. Зробили тест, показали негативно спочатку, а потім все ж таки температура продовжала триматися. І так от уже 13-й день. І в цій небезпечній ситуації єдине, що тішить лікарів, малеча значно легше переносить хворобу, аніж дорослі. Імунітет у дитини інший, він тільки розвивається і немає тих рецепторів, через які приєднується вірус до клітини і взагалі вражає ендотелій судин. Вони заражаються то від дорослих. Якщо на початку пандемії казали, що від дітей дорослі заражаються, то на зараз від дорослих. Але якщо зараз у дорослих з'явився рятівний бронежилет у вигляді щеплення, то дітям поки що імунізацію не роблять. В етичних нормах прийнято, що вакцина, яка не пройшла всіх стадій дослідження, вона не використовується на дітях, на беременних. Тому, якщо немає вакцинації, у дітей ми використовуємо стандартні міри предосторожності. Дистанціювання, налажування кліматичних условий в закритих колективах, гігієна лічна, обучення дитинки цій гігієні і все. Здесь, в общем-то, більше нічого ми зробити не можемо. Олександр Васильченко, Станіслав Кухарчук, Василь Сініцин, Віталій Коваленко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ви дивитесь подробиці тижня, і ось про що розкажу далі. Паперовий бетон. Чому в серці столиці вибухають будинки? І як кияни захищають зруйновані квартири від мародерів? Королівство закритих дзеркал. Як пройшли помпезні похорони принца Філіпа? Чому на цвинтар пригнали унікальний позашляховик? І чи читала Єлизавета II сценарій її поховання? Недільний ранок 21 червня 2020-го у Києві, здавалося б, не віщував біди. Аж раптом в одному з найбільших спальних районів столиці, на Позняках, пролунав вибух. На землю полетіли важкі бетонні плити, меблі, речі, ховаючи під собою людей. 5 загинули, 4 поверхи будинку перетворилися на руїни, повністю знищені були 40 квартир. Розслідування цього інциденту триває й донині, а 120 людей досі чекають на обіцяні квартири. Коли ж вони нарешті стануть новоселами, як живуть їхні сусіди у вцілілих будинках і чи не ризикують і вони втратити все? Богдан Вербицький зараз розкаже. Вибух, що розділив життя на до і після. Я живу в цьому стресі, прилаштувалася до нього. Як і решта, 120 людей, які в одну мить залишилися без житла. Оце бірюзове, це був балкон, який папа сам його будував. У якому стані будинок зараз, як живуть мешканці вцілілих під'їздів і де мешкають потерпілі? Ось наш ключ. А це, виходить, оце символічно з ленточками, це ті, хто загинули. А загиблих 5. Тетяна показує невеличкий монумент на їхню пам'ять. У роковини трагедії мешканці вирішили замурувати ключі від своїх квартир. Тому що, в ці квартири ми вже більше не повернемося ніколи. У неділю, 21 червня, о 10 ранку, коли ще всі були вдома, в будинку на Позняках пролунав вибух. Його чули на кілометри навкруги. Цілий під'їзд склався як картковий будиночок. Частину жителів евакуювали з даху, бо спуститися вони просто не могли. А з-під руїн людей діставали кілька днів. Епіцентр на 7-му був. Загинули ті сусіди, з якими ми на одному поверсі жили. Ми були на дачі, я прийшла з города, бачу, там мене декілька дзвінків від подруги почали телефонувати, і потім кажуть, у вас там щось зірвалося. А потім був переїзд у притулок та очікування. Спочатку втрачених документів, потім особистих речей з квартири. Їх вдалося забрати лише через 4 місяці після вибуху. Та й то не всі. Вкрали гроші і золото вкрали. Зараз Тетяна та ще 39 постраждалих чекають на свої нові квартири біля Феофанії. Ще влітку Офіс президента видав їм ключі. Але... Це нові квартири, тому якщо можна потерпіти, треба зробити ремонт. Скільки терпіти, поки що не зрозуміло. Дім Тетяни, приміром, тільки добудовується. Зараз жінка із чоловіком та батьками мешкає у благодійному гуртожитку. Там усе за класикою. Невеличка кімната, спільний санвузол та кухня. Та коли Тетяна перейде звідси до власної оселі? Розпочато процес вводу в експлуатацію, але... коли це точно буде і чи дійсно ми після вводу в експлуатацію зможемо там робити ремонт і зможемо там проживати, то це теж під великим питанням. З юридичної точки зору, то, що людям видали ці квартири, це дуже сильно повезло. Там ще будинки, вони не введені в експлуатацію. Тому до тих пір, поки будинки в експлуатацію введені не будуть, звісно, що правовстановлюючі документи видати не можуть. Їх просто не існує. Ми отримали право власності у грудні. Обіцяли, що зайдемо на ремонт у лютому, потім у березні, а зараз обіцяють червень місяць. З пані Оксаною ми спілкуємося біля нового будинку. Офіційно він уже введений в експлуатацію. Втім, ремонт поки що робити не дозволяють. Історію жінки ми розповідали ще в червні. Її квартира була на 10-му поверсі, але після вибуху... Моя квартира, там все завалено, балкон перекошений. Після вибуху Оксана з чоловіком орендують квартиру. Витрати взяла на себе Укрзалізниця, чоловік Оксани там працює. Втім, строк оренди невдовзі спливає. У нас було 52 квадратних метри, а тут 64, тобто, як і обіцяли, у нас квартира більшої площі. але в іншому районі. У мене на 4-му поверсі, але туди на майданчик дитячий. Ми заходили, дивилися, нам дозволили поставлені окна металопластикові, лоджія теж зроблена, значить, батареї. Ремонт із нуля потрібно робити самим. Щоправда, частину грошей на облаштування дала столична влада. Виплати вже на сьогоднішній день з місцевого бюджету становлять 7,5 мільйонів. В середньому йде виплата 320-380 тисяч на кожну родину. Ремонтні роботи у нас розраховані із розрахунку 2925 гривень за кожен квадратний метр. Десь близько 11 тисяч доларів, 11 чимось. Зійшли в епіцентр, погуляли і вирішили, що такої якості ремонту ми не досягнемо на цю суму. Загалом у цьому будинку житимуть 18 сімей. І, до речі, газу в домі не буде. У мене тільки жах від одного слова «в будинку газ». У під'їздах, що вціліли після вибуху, газу теж немає й досі. Хоча всі експертизи, кажуть жителі, вже давно проведені. Ні, газу немає. А світ, допустимо, наприклад, що вам казати? У нас, наприклад, у розетках немає світу. Всі гріють на плитах, тому не вистачає напряження, мабуть. Купили маленьку плитку, пользуємося маленькою плиткою, двоє маленьких дітей. Очень неудобно. В'ячеслава ми зустріли біля другого під'їзду на Крушельницькій. Він найвіддаленіший від осередку вибуху. Утім, скільки ще мешканцям користуватися електричними плитками, невідомо. Ще одна проблема – дорога біля будинку. Вона огороджена парканом, бо там сміття зі зруйнованого під'їзду. Ми хочемо не тільки ж газ. У нас тут, бачите, як все весело. Дом розібраний. Через дитячу площадку, через пісочницю. Машини їздять в тому дому. У нас багато тут проблем. Воно було мокло під дощем. Під снігом лежало, сніг розтанув, воно гниє. Там вже починають з'являтися антисанітарія, криси, миші. Балкон пані Світлани виходить прямо на звалище під будинком. Коли ж планують закінчити велике прибирання? Намагаємося запитати в людей по той бік паркану. А розкажіть, будь ласка, як давно тут, а чого ви закриваєтесь? А що мені сказав начальник, не вкопав. Пані Світлана живе в сусідньому будинку, що за кілька метрів від епіцентру вибуху. У цій панельці теж повилітали шибки. А ще... В квартирі, бачите, тріщина пішла. Ось один стик. Ось, бачите, тріщина, її видно. Це внаслідок вибуху, так? Так. Це після вибуху в панелі стіни пішла тріщина. Якщо у нас хтось голосно розмовляє на 9-му поверсі, то це чутно на 5-му навіть. І на 3-му поверсі така йде розгерметизація. А це візуальне підтвердження деформації. Такі тріщини по всьому під'їзду. Під час вибуху їх відкрило і вивернуло на ту сторону повністю. Линолеум, що там на підлозі, що тут, був зморщений і зібраний. Бачите, стик панели, він дав тріщину повністю скрізь. Цей коридор виходить саме на 3 поверхи, які поки що не знесли. Коли це станеться, невідомо, бо в прокуратурі кажуть, що ведуть слідчі дії. Але чому й досі не прибране сміття і перегороджена дорога? І головне, коли ця історія закінчиться квартирним хеппі-ендом для всіх? Богдан Вербицький, Євген Камінський, Максим Чеблін та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Купили долари? Віддайте субсидію. В уряді збираються змінити правила нарахування комунальних знижок, які сьогодні отримають понад 3 мільйони українців. Зокрема, пропонують переглянути субсидії тим людям, які тримають гроші на депозитах, тим, хто їздив за кордон, купував валюту, банківські метали чи, бодай, один раз за рік зробив дорогу покупку. Також скасують комісії, що раніше вирішували спірні моменти при нарахуванні виплат. Проект постанови, яку ухвалив уряд, настільки завуальований, що більше нагадує фінансову головоломку. Наприклад, абсолютно незрозуміло, скільки доларів чи євро треба купити, щоб у тебе забрали субсидію. Тож, яку суму грошей не можна тримати в банку і що таке дорога покупка, через яку можуть позбавити субсидій? Усі ці запитання я переадресую заступнику міністра соціальної політики. Віталій Музиченко з нами на зв'язку. Пане Віталію, добрий вечір. У ЗМІ з'явилася інформація, що уряд у закритому режимі ухвалив постанову, яка значно ускладнює утримання українцями субсидій. Деякі з норм відсіву я щойно озвучив, ви чули. Поясніть, будь ласка, чому змінилися критерії відбору субсидіантів? Скажемо, що це було не закритий режим, а це було позачергове засідання Кабміну, тому що сьогодні ми маємо вже кінець квітня, з 1 травня має бути відбуватися перепризначення субсидій на наступний період, тому це була планова робота. Якщо говорити, що за причини, то ми ж говоримо про те, що субсидії – це адресна соціальна допомога тим, хто не може, а не хоче оплачувати комунальні послуги. І на сьогоднішній день проводиться достатньо серйозна робота стосовно підтвердження права. Це проводиться в тому числі і верифікація. І от результати верифікації показують те, що не всіх тих, хто отримав свою житлову субсидію, потребують такої підтримки від держави. Ну, для прикладу, маємо ситуацію, коли людина оформила житлову субсидію і буквально через кілька тижнів більш ніж на 1 мільйон гривень купує валюту. Тому на сьогоднішній день встановлюється абсолютно чітке правило, що якщо здійснено дороговартісну покупку, це абсолютно чітко визначено, 50 тисяч гривень і більше, то в такому випадку субсидія призначатися не буде. Крім того, вводяться обмеження стосовно наявності 2 житлових приміщень, 2 транспортних засобів і так далі. А наскільки може скоротитися кількість отримувачів субсидій до кінця року після цієї верифікації? Ну, зараз ми говоримо про те, що реально під такі обмеження, те, що показує верифікація, може потрапити кілька відсотків одержувачів. Питання на другу тему. Чому було ухвалене рішення про перерахування пенсій на банківські картки? Це дуже важливе питання для мешканців нашої глибинки. Що робити пенсіонерам, де поштар, в тих місцевостях, де поштар поки що є єдиним надійним способом доставки пенсії? Дивіться, тут ситуація полягає в наступному. Ми проаналізували, що за останні 5-7 років у нас чисельність одержувачів соціальних виплат, ми ж говоримо не тільки про пенсії, а інші соціальні виплати, постійно зростає в банківських установах. На сьогоднішній день ми маємо десь близько тільки третини одержувачів, які отримують її через пошту. На сьогоднішній день абсолютно актуальним питанням є доставки. І відповідно до 1 вересня передбачено планову процедуру, коли кожен одержувач відповідно пенсії або соціальної виплати має можливість обрати установу уповноваженого банку і відкрити там рахунок. При цьому передбачено про те, що для маломобільних категорій населення, тобто ми говоримо для осіб з інвалідністю 1-ї групи, для осіб, які відповідно до довідки лікарсько-кваліфікаційної комісії потребують стороннього догляду, а також для осіб, які мають вік 80 років і більше, як і раніше, буде можливість отримувати відповідні виплати через Укрпошту. Мало того, відповідно до умов договору передбачено те, що й банки мають можливість забезпечувати доставку відповідних виплат. Тому на сьогоднішній день ми говоримо про те, що це дасть можливість розвитку банківського сектору або банківських послуг, зокрема послуг посттерміналів, в тому числі і в сільській місцевості. Зрозуміло. І як і раніше буде забезпечено доставку тим, хто є маломобільними категоріями. Я сподіваюся, що вам вдалося заспокоїти певну частину наших пенсіонерів. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики, відповідав на мої питання. Карантин карантином, а от канікули за розкладом. Цьогоріч на Великдень і травневі свята українців чекатимуть як ніколи довгі вихідні. З 10 днів робочими будуть лише 3. І якщо на початку пандемії всі кордони були закриті, а єдиною альтернативою для людей став лише дім та город, то цієї весни, крім улюблених українцями Єгипту і Туреччини, відчинити двері вирішила і Європа. Які саме курорти погодилися прийняти туристів? Як поїхати за кордон і не сидіти 2 тижні на самоізоляції? І якою буде вітчизняна курортна альтернатива? Ірина Баглай та Мар'яна Мартин нам усе розкажуть. З картоплею на городі та із шашликами після? Чи на золотистому пісочку біля теплого моря? Попри локдаун і ковід, травневі свята не зупинити. В які країни пускають українців і чи реально провести весняні канікули на батьківщині, яка майже вся у червоних карантинних кольорах? Львів, там локдаун, Одеса – локдаун, і все там, Кам'янець-Подільський – локдаун. А що ж Карпати? Всі тури, які були заброньовані, там, наприклад, в тих же Карпатах або в санаторіях, в Івано-Франківській, Тернопільській, Вінницькій області, вони всі перенесені зараз на невизначений період. Та чи справді локдаун перекреслив туристичні плани українців? І до чого готуються вітчизняні курорти? Туристичний Львів карантину не знімає, але стає гостиннішим. Від понеділка відкриють літні тераси кафе. Жовте Прикарпаття взагалі вже майже живе нормальним життям. І ресторани, і готелі працюють. На Закарпатті теж послаблення, та ще й сезон цвітіння сакур. Ужгород зустрічає гостей похмурою погодою. Однак вже на травневі синоптики обіцяють потепління. Але якщо ви хочете приїхати у сакурову столицю, то варто поквапитися. Рожевий, білий, жовтий, незважаючи на непогоду, Ужгород буяє. І тут вже є перші туристи. Щойно приїхали з міста Києва подивитись на цвітіння сакур, ну і цих яблучок. У природи немає поганої погоди. Масштабний приплив туристів Ужгород чекає саме на травневі, у пік цвітіння сакур. Цвітіння сакури – це новий рік в Закарпатті. За сезон цвітіння, він триває приблизно 15 днів, було близько 150-200 тисяч туристів в Закарпатській області. Ірина Верещук, відома блогерка із Франківська, традиційно приїздить у сакурову столицю України на травневі. Тож і зараз до приїздки почала готуватися ще в березні. Житло я бронюю за 3 тижні до поїздки, бо потім дуже тяжко щось взагалі знайти достойне. Я помітила таку тенденцію, що якщо приїжджати на період цвітіння сакур у будні, то готелі набагато нижчу ціну пропонують, так, від 800 до 1000 гривень. Якщо це вихідні, то ціна збільшується в 2 рази. Місцеві вже придумали купу цікавинок для гостей. Й екскурсії найдовшими сакуровими алеями України, майстер-класи і навіть квіткову кулінарію. З неділі починаються дегустаційні мікрофестивалі. Посмакувати закарпатською кухнею із сакуровими моментами, а їх уже зараз сталося багато. Наприклад, леквар на основі сакурових листочків, мед на основі сакурових листочків, додавання у різну гастрономію сакурового сашимі, різних спецій. Уже протягом 2-3 років це роблять. Ну, останнє, що зробили, це змішали закарпатський перець чилі із сакурами. У готелях вже готують номери для приїжджих. Особливу увагу звертають на дезінфекцію номерів. Це номер у нас стандартний. О, Люба у нас тут прибирає. Заходьте, будь ласка. Дивіться, ми зараз прибираємо таким чином. Це апарат. Він видає 6 атмосфер і 200 градусів сухого пару. Після кожного жильця ми робимо прибирання таким чином. Ціна номерів на травневі – від 700 до 2000 гривень. У готелі переконують, це стандартна вартість. І вільних номерів вже майже немає. Броні вже є достатньо. Навіть і групи, і міні-заїзди. Як власне й квитків на поїзди, принаймні із Києва. Стільки часу нікуди не їздити. В минулому році взагалі була якась така паніка, і навіть в Одесу я не їздила. А що ж робити тим, хто хоче моря? Гамірна Одеса карантинить. Ресторани і зони відпочинку на замку. І чи буде послаблення на травневі – велике питання. Тож вільне море лише заморське. І тут є гарні новини. Частково відкривається курортна Європа. Це буде Кіпр, буде Хорватія. А ще з середини травня – Греція. Стабільно гостинними у топі замовлень турів лишається трійця – Туреччина, Єгипет, Емірати. Везде требования примерно одинаковые. Все хотят к себе пускать только здоровых людей. Для этого есть тести, для этого есть вакцинация. Умови подорожі в більшості країн однакові. Негативний ПЛР-тест за 72 години, масковий режим поза готелем. Туреччина ввела нові вимоги – отримати хес-код, зареєструвавшись в електронній базі. Такий QR-код для в'їзду, де ви вписуєте свої паспортні дані, де ви зупиняєтеся і в'їжджаєте. Така міні-віза. За якою вас можуть відстежити, якщо є інформація, що ви хворі на ковід або контактували із хворими. Бонус для туристів в Туреччині – на них не поширюється комендантська година. Наши туристы не так много проводят времени за пределами отеля, и многие ограничения турецкие, там, например, по езде в транспорте, не касаются туристов. Поэтому Турция живет за счет туризма, и там будет сделано все, чтобы было комфортно. Попри піковий рівень захворюваності в Україні, туроператори кажуть, люди хочуть мандрувати, причому більше, ніж торік. З прошлогоднім легко сравнювати, поток був 0. Більшість туристів повертається до того, що не сьогодні, на завтра замовляє, а вже так трошки дивляться наперед. У списку доступних узберіж і Чорногорія, Болгарія та Албанія. До слова, Албанія, Танзанія та Домінікана приймають гостей навіть без ПЛР-тестів. З кінця травня відкривається Ізраїль, але там тест обов'язковий, а ще думають про сертифікат вакцинації. Із надією туроператори дивляться і на Італію, але відкритою вона стане не раніше липня. І незрозумілі умови, на яких прийматимуть туристів. До речі, перш ніж купувати квитки, добре перевірте, чи не потрапите ви в двотижневу обсервацію. Велика ймовірність потрапити саме в такі умови, коли ти будеш, незалежно від того, маєш ти тест з України чи не маєш, ти потрапляєш в умови, коли тобі потрібно відсидіти карантин. Розважатися на курортах Батьківщини, на власній дачі чи в закордонних готелях. Обирати вам. Та єдиною ознакою кожного з цих варіантів відпочинку буде карантин та обережність. Ірина Баглай, Мар'яна Мартин, Олена Логінова. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Сумна краса. Увесь світ учора спостерігав, із яким достоїнством Велика Британія проведжала в останню путь принца Філіпа. Чи правда, що він власноруч писав сценарій своїх похорон? Про це та інше нам розкаже Світлана Чернецька. Її матеріал із Лондона після реклами. Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Остання путь принца. Учора королівська родина Віндзорів прощалася з герцогом Единбурзьким. Церемонія була доволі скромною і через пандемію, і через бажання самого принца Філіпа. Не дивуйтеся, багато років поспіль чоловік Єлизавети II брав участь у створенні сценарію своєї останньої церемонії. І це традиційно для королівських дворів. За багато років там починають готувати чіткий план дій на випадок смерті монарха або членів його родини. Як проводжають вінценосних і чи читала Єлизавета II сценарій її поховання? Все розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Хай як цинічно це не звучить, але до цього похорону готувалися десятиліттями. Операція «Форт-Бридж» – таку кодову назву отримав план дій після смерті принца Філіпа. І він особисто брав активну участь у підготовці цієї операції. Згідно з попереднім планом, тут у Віндзорі чекали тисячі людей. Не лише з різних куточків країни, але й з усього світу. Але через пандемію план «Форт-Бридж» довелося переглянути. Із великої королівської церемонії зробили невеличке сімейне прощання. За традицією, операції з організації похорону членів монаршої родини мають свої кодові назви. І всі вони пов'язані з мостами, бридж англійською. Раніше ці назви зберігались у великій таємниці. Але тепер усім відомо, що похорон її величності – це операція Лондон-бридж на честь головної пам'ятки столиці, наступника престолу Чарльза – Менай-бридж на честь підвісного мосту у Вельсі, а покійного принца Філіпа – Форт-бридж на честь символу Единбурга та об'єкта ЮНЕСКО. Ця популярна фраза, коли він сказав королеві «просто відвезіть мене на лендровері». На британському телебаченні цілий тиждень обговорювали участь принца у плануванні власного похорону. Це на його прохання традиційний лафет, на якому везуть домовину, замінили на автомобіль Land Rover. Це особлива модель, яку проектував сам принц. А ще він особисто вибирав всю музику, розподіляв ролі між вояками і визначався з регаліями. У каплиці 9 подушок із його медалями та нагородами. Він, безумовно, брав участь у плануванні цієї деталі, тобто це його рішення. На домовині Філіпа шабля, адміральський кашкет та квіти від дружини. Оповита труна його особистим штандартом. Леви та білий хрест символізують данську та грецьку спадщину. Чорні і білі смуги вшановують сім'ю Маунтбаттенів, яка виховала Філіпа. А Единбурзький замок відображає герцогський титул. Символічних деталей взагалі чимало. Зокрема, серед сурмачів представник королівської морської піхоти з медаллю на грудях, яку вручав сам принц. Також серед присутніх солдат, який отримав від Філіпа своє перше підвищення по службі в Іраку. По ходу церемонії будуть різні морські нюанси. Коли домовину занесуть сходами каплиці, звучатиме свист, як на кораблі, коли скликають команду чи коли на палубу піднімається важливий гість. Уся церемонія дуже чітко продумана. Адже принц Філіп робив блискучу кар'єру в Королівському флоті, служив капітаном корабля, тож на церемонії понад 700 вояків, у тому числі 4 оркестри. Сам принц хотів скромного похорону і наказав не виставляти домовину для публічного прощання. Як він і заповів, його тіло після смерті не залишало Віндзорського замку. До каплиці за труною йдуть найближчі родичі. Найстарший син Чарльз, дочка Анна, далі сини Ендрю й Едвард, онуки Гаррі та Вільям. Замикає процесію Роллс-Ройс з її величністю. Зазвичай на такі події представники монархії одягають парадні військові костюми, але одразу 2 члени сім'ї позбулися права їх носити. Онук Гаррі з власного бажання, а син Ендрю через скандал. Тож королева розпорядилася форми не вдягати нікому. А це ще одна точка напруження. Вільям і Гаррі крокують не пліч-опліч, між ними кузен Пітер Філіпс. Принци й досі не помирилися після откровень Гаррі Опрі Вінфрі. Насправді не є дивиною, коли монарші особи затверджують сценарій свого похорону. Приміром, молодша сестра королеви, принцеса Маргарет, заповіла приватне прощання лише для сім'ї та друзів. За масштабами ця жалобна церемонія майже 20 років тому була навіть меншою за похорон принца Філіпа. Принцесу Маргарет віддали на кремацію. Вона стала однією з перших членів королівської сім'ї, кого кремували. Бо вона хотіла, щоб її поховали між батьками, а там лишалося місце хіба для попелу. Бунтівній принцесі був 71, коли вона померла після тривалої хвороби. Тож усі подробиці її похорону були відпрацьовані. Але коли в автокатастрофі загинула 36-річна принцеса Діана, королівський протокол був абсолютно не готовий. Довелося застосовувати сценарій, розроблений для матері королеви Єлизавети II. У хід пішла операція «Тей-Бридж». Це дуже незвичайна картина. Ми ніколи в історії не бачили королівську сім'ю, що стоїть ось так під брамою Букінгемського палацу. Удруге операцію «Тей-Бридж» застосували майже 5 років потому, вже безпосередньо для королеви-матері. Вона прожила 101 рік. Її сценарій похорону був готовий за 3 десятиліття, а потім відпрацьований на церемонії для леді Ді. Але зміни все одно довелося вносити на ходу. Була пропозиція надати публіці доступ до домовини на обмежений час протягом дня, але я виступав проти цього. Я вірив, що нація прийде на прощання заради королеви. По-перше, щоб підтримати її величність, а по-друге, показати свою любов. За 3 дні з королевою матір'ю попрощалися сотні тисяч британців. Вони вишиковувалися у черги біля Вестмінстерського палацу, а трансляцію похорону по телевізору переглянули 10 мільйонів людей. Ретельне планування похорону монарших осіб – це не просто традиція, а необхідність. Адже до організації урочистостей залучені не лише адміністрація палацу, а й уряд, церква, збройні сили, Скотланд-Ярд. Кожен учасник має знати свою роль. Це стосується і звичайних вартових, і членів монаршої родини. Операцію «Лондон-Бридж» готують уже понад півстоліття, адже смерть її величності Єлизавети II стане справжнім логістичним викликом. З-за кордону чекатимуть сотні глав держав та визначних особистостей, а попрощатися з улюбленою королевою захочуть мільйони. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер». Такими були подробиці цього тижня. Я дякую вам за увагу і прощаюся до наступної неділі.